Черкасці повстали проти центру, що виходжує колишніх нарко- та алкозалежних, бо той знаходиться прямісінько у них під вікнами. Працівники ж центру запевняють, дають прихисток лише тим, хто давно зав'язав із буремним минулим. Юля Доброскок продовжить. Про його страшне минуле нагадують хіба що зображення на шкірі. Це конкретно було вираження моєї внутрішньої пустоти, чому? Тому що я був відвержен. Сьогодні 21-річний Ілля без сором розповідає на камеру, як колись наркоманив та бував у запоях. Та вже рік як хлопець покінчив зі своїм буремним минулим. У цьому центрі йому допомогли із житлом та роботою. Куди подітись, як закриють його рятівний центр? Хлопчина й гадки не має. Ну, якщо закрию центр, я не знаю, що, ну, куди я пойду. Ну, знаю одне, що у мене є робота, на якій я буду працювати, а де жити, ну, буду, я не знаю. У цьому центрі допомоги таких, як Ілля, 16-ро, розповідає координатор Марина. Тут ставлять на праведний шлях, заліковують душевні рани, шукають роботу та налагоджують особисте життя підопічних. Та сусідство із центром не до душі місцевим жителям. Ми їх не устраюємо по причині того, що ми розпространяємо тут наркотики. Хоча інформація – це неправдива. За нами, я так розумію, що жителі даного району не наблюдали ні разу случаю, щоб хтось у нас употребляв, або там в нарко- або в алкоп'янінні знаходився на центрі. Мешканці сусідніх будинків зібрали вже більше 300 підписів незгоди, каже працівниця центру. Через це їм відмовили у продовженні договору оренди. Строки ж попереднього закінчуються в листопаді. Як бути далі, працівники центру не знають. Бояться, аби їхні підопічні не лишились на дворі на початку зими. Нам здесь, в принципе, нравится. Тут место такое хорошее, как бы, ну, хорошо здесь, да. То есть своими силами какими-то там сделали ремонт минимальный, вложили сюда, то есть для нас как бы какой-то уют пытаемся создавать. Це донечанка Інна. Вона живе у центрі допомоги разом зі своїми 3 дітьми, чоловіком та мамою. Займають тут 3 кімнати. Каже жінка, сусіди із сумнівним минулим її не турбують. Більше того, іноді сама приходить на їхні тренінги заняття. Всього в центрі планують розмістити 4 родини переселенців. На мета оренди. Об'єкт передається орендарю для розміщення християнського центру духовної, соціальної, психологічної реабілітації залежних від наркоманії та алкоголізму «Перемога». Це є в договорі. Мешканцям сказали, що тут буде центр для переселенців. Конфлікт не розгорівся б, якби у центрі допомоги, каже тутешня депутатка, від початку не приховували правду про умови оренди приміщення. Тепер люди повстали проти центру допомоги. Доволі добре знаємо, що таке реабілітація. Воно, скажімо так, 100% там немає, а лікується, потім вони починають повертатися опять в наркоманію і так далі. Чоловік виходив із пляшкою горілки в відкриту і йшов до свого помешкання. І вони будуть тут сидіти до дітей, де гарантія, що вони не почнуть якусь там проповідувати щось нашим дітям. Знаєте, це дуже, ну, це страшно зараз. Є й такі, що захищають діяльність центру. Я їм, наприклад, речі якісь мені не потрібні віддав. Вот. Віддав. Зараз допомогу їм зі стеклами. Якщо в них проблема з отопленням, я сварщик 6-го розряду, я їм переварю все безплатно. Вот. Тобто у мене люди це викликає адекватне. Поэтому я спрошу з мою підпись вичеркнути з того списка. Не заважають підопічні центру і Ірині. Її приватний будинок поруч. Безпечно, каже тут її донечці Єлизаветі. Ну, їх не замічають, діло в тому, що. Хіба що вечором тут сидять, чаюють, наприклад, а так більше не нічого там. Заспокоїти обурених сусідів днями обіцяють працівники центру. На діалог із мешканцями вийдуть, аби розставити всі крапки над «і». Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, Віка, новини.